За багато років рівняни не змогли своїми силами вирішити проблему безпритульних собак. Тож допомагати їм приїхали волонтери з австрійської організації «Чотири лапи». Робитимуть вони це безкоштовно. Ми допомагаємо місту не вирішити питання з безпритульними тваринами, ми ніяк не можемо вирішити. Але ми показуємо гуманний спосіб. Ми стерилізуємо цю тварину, вакцинуємо, звільнимо від гельмінтів. А також на наступний день, якщо по показникам тварина здорова, ми її випускаємо в те ж саме середовище, тобто на ту вулицю, де її піймали. У Рівному волонтери перебувають лише 3 дні, а вже встигли прооперувати 40 безпритульних псів. Метод, за яким вони працюють, не тільки швидкий, а й економний. На стерилізації однієї собаки вони витрачають близько 70 гривень, тоді як робота рівненських організацій коштувала міському бюджету 200 гривень за одного чотирилапого. Ми простерилізували вже в минулому році 127 собак. Те, що ми робили, бо ще роблять якісь організації, але я цього не враховую. Це те, що ми виділяли гроші. Витратили на це 22,9 тисяч гривень. В цьому році на 4 тисячі гривень простерилізували 15 собак. Могли більше, не можемо забрати ті кошти з казначейства. Ще одна проблема – не вистачає людей, особливо ловців. Шприцемет, який потрібен їм для роботи, коштує від 10 тисяч гривень, розповіли волонтери. Та мер пообіцяв, найближчим часом виділить гроші, бодай, на один такий інструмент. Якщо австрійська практика стерилізації приживеться у Рівному, то вже через 4-5 років популяція собак у місті почне зменшуватись. Я думаю, що в нас 1,5 до 2 тисяч собак. Тобто для мене цей факт дуже радісний. Для людини, яка якби цим вже останні роки 4-5 займається, що в нас менше собак вдвічі, ніж ми думали. Вже в Рівному простерилізовано більше 600 собак. Волонтери з австрійської організації перебуватимуть у Рівному ще 3 тижні. Наприкінці програми вони планують провести семінар для місцевих ветеринарів, аби ті могли потім продовжити роботу за їх методикою. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».